OMTV.ua про головне. Де вони безперервно пытаются насытить все эти участки своими войсками. Мы все время показываем плов, которые не хотят воевать, а при этом мы видим, воюют. Воюют как надо. А зачем мы себя обманываем? Просто я считаю, что ситуация такова, когда уже не надо все время говорить, что все у нас хорошо. А всем тем, кто говорит, что враг слаб, деморализован, что у него ничего нет, прекратите врать. Мы можем показывать сколько угодно, как ТЦК гоняет людей, но при этом оно выполняет свою задачу и нагоняет достаточное количество в армию. А там это оказываются тоже крепкие мужики. Это не шутка. То, что вы пока еще не поняли, и телевидение об этом говорит мало, вот подождите, начнут как немцы сносить нам целые города. Кто не знает, в годы войны на территории России несколько сот городов было уничтожено на 90%. То есть стоишь на околице и видишь противоположный край города. Вот начнется такое, вы поймете, о чем я говорю. Господи, помилуй нас грешных. Лучше не доводить. Но Запад создал жестко милитаристскую страну. Жестко милитаристскую. Понимаете? А мы продолжаем находиться вот в этом каком-то паллиативе. Полувойна, полуэта. Ну так не пойдет. Ну что мы обвиняем блогеров в том, что это, как говорится, что они... Ну а где у нас система, которая это контролирует? А на Украине-то контролирует все. Мы же знаем, что там все жестко контролирует. Я готов возглавить СМЕРШ. И я при этом совершенно не шучу. Я считаю правильно. И, кстати, второй момент, еще есть второй момент, к сожалению, я об этом много раз говорил, но слушайте, сегодня уже такая ситуация, что надо говорить откровенно. Просто я считаю, что ситуация такова, когда уже не надо все время говорить, что все у нас хорошо. Нет, у нас многое, чего нехорошо, понимаете? И у нас постоянная информация, и в информационной, это мы все время показываем хохлов, украинцев, которые не хотят воевать. И, так сказать, и все время общий этот... Ну вот видите, они воевать не хотят. А при этом мы видим, воюют. И, видимо, мотивированы. И, видимо, умелые. И, видимо, как говорится, и воюют как надо. А зачем мы себя обманываем? Я считаю, что мы исходить все время из того, что мы должны исходить из того, что мы можем проиграть. Если дальше будут такие ляпы, мы можем проиграть. И это не пораженчество, это не паникерство, это просто абсолютное понимание той цены, которую придется заплатить нам и нашей Родине, понимаете? У нас никто не любит правды в докладах. У нас все хотят слышать, что все хорошо. Ну ведь опять же, вот эта тема вранья, если уже Аптиароныч, насколько крайне системный человек по этому вопросу начал говорить, ну, наверное, это существует. Надо просто взять и посмотреть. Все директивы, которые пришли, все боевые распоряжения, которые ушли вниз с группировки, и все донесения, которые были. Я сильно подозреваю, что там нет ничего. Ни директив, ни боевых распоряжений, ничего. Возьмите большинство губерний, посмотрите, под постановление губернатора сейчас стоит подпись, кого угодно, только не его. Тоже правда. Ну, конечно, я сразу сказал, ребята, если просто, как мы обычно воюем, ну, я уж точно скажу, там, за 3 дня, и за 5, и даже за 7 мы там эту тему не решим. Тогда давайте принимать серьезные решения. Согласен, что сегодня там работает, все гремит, домаш колышется, ну, слава богу, что так. Ну, смотрим то, что проходит в Курской области. Смотрим то, что происходит на сегодняшний день по другим участкам фронта. Ну, давайте мы уже, наверное, коли такая ситуация случается. У нас вот Анадырь, поселок хороший. Но там место, как у дурака Фантикова. Там на каждом квадратном километре можно по 10 ракет средней дальности запихать, честно говоря. Блин. Мы что, их наклепать не можем? Мы машины нормально наклепать не можем, ракеты мы наклепать можем, дуром, честно говоря. Владислав Селезньов, військовий експерт, полковник Збройних сил України і речник Генерального штабу Збройних сил України у 2014-2017 тим часом з'являється в нашому ефірі. Вже з'явився пан Владислав, вітаємо. Пан Владислав, доброго вам дня. Друзі, вітаю вас, слава Україні.
Героям слава. Знаєте, вже є хороша новина свіженька. В Ростовській області нафтобаза палає 10 тисяч метрів. Самі російські власті повідомляють пожежа. 20 ємностей горять з диспаливом по 5 тисяч кубів кожна. 41 пожежник вже ушпитальовані. Постраждали, п'ятеро в реанімації. Я там, ну, пожежники, не то, що я там тішуся, просто пояснюю, який масштаб пожежі величезний. І загалом є 74 ці ємності, і поки що пожежою не можуть вони впоратися. Сталося возгоряння в результаті падіння уламків БПЛА. Отак це офіційно називається, але ми розуміємо, що це просто було вражання в ціль успішне. Ну, отак от воно виглядає згори, ну, потужно, потужно палає в Ростовській області. Я так розумію, що диспальне – це те, яке використовується російська техніка, використовує в наступі на Донбасі. Я не помиляюся. Там не лише диспальне, там йдеться про авіаційний газ, який використовують російські літаки, і це, безумовно, серйозна втрата для росіян. Бо ключовий фактор, який впливає на інтенсивність та взагалі на перебіг подій – це наявність ресурсів. Цього разу ворог втратив чимало ресурсів. Звісно, що він певною мірою адаптує свою логістику, буде підвозити пальне з інших баз зберігання, але тут і зараз він має чимало клопоту. І, в принципі, діяльність українського війська, вона ще спрямована не лише на руйнацію ворожих військових об'єктів, а й об'єктів енергетичної інфраструктури, яка забезпечує всі необхідні російські танки, російську бронетехніку і російську авіацію. Звісно, що ми маємо розуміти, що ворог намагається усіляко завадити нашим ефективним влучанням в такі об'єкти. Він створює досить розгалужену систему протиповітряної оборони, він намагається використовувати певні мобільні вогневі групи, він намагається завадити впливу наших дронів та наших ракет шляхом посилення елементів радіотехнічного спостереження та радіоелектронної боротьби. Але, як бачимо, не завжди всі ці речі допомагають ворогу. Певно в тому, що далі буде більше. Ну і знову ж таки, ми маємо розуміти, що палає саме там, і на тих об'єктах, які безпосередньо задіяні в логістичній цій мережі забезпечення російської окупації. Чим більше ворога втрат, тим легше нашим воїнам буде на передовій. Ще одне відео оприлюднив командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук, як наш винищувач авіабомбою вдаряє по підземному пункту управління Російської Федерації на Курському напрямку. Теж є красиве відео, і завдає він цього удару керованою авіабомбою моделі «Хаммер». Чи можемо ми показати це відео? Я десь там нашим режисерам відправила. Так. Воно є. Так, ось так воно летить красиво, приземляється і потім такі робить красиві вирви. В землі не знаємо, що там лишилося від того всього. Чи могло щось лишитися, пане Владиславе? Навряд чи. З урахуванням того, що з усіх вентиляційних отворів купа диму та полум'я, то, скоріше за все, знищено там внутрі все ще. Це дуже важливо, бо бомби досить специфічні, спроможні пробувати верхній шар. Удари наносились в окрестностях населених пунктів Барки, Фанасеївка, Черкаська, Канапелька, Новоивановка, Михайловка, Снагость і Куриловка. На Великобританії разведывательные ударные сыграли ключевую роль в наступлении ВСУ на Курскую область.